Для когось карантин – нудьга і марна трата часу, а для когось – натхнення та стимул до змін. Відомий вуличний художник Здесь Рой періодом обмежень скористався продуктивно. Чимало стіни поверхонь міста прикрашені його муралами та графіті. А навесні 20-го року знайшовся час переосмислити напрямки творчості. Новою гілкою став стріт-арт. Так, на стінах Дніпра з'явилася нова серія малюнків. Стріт-арт – це відрізняється від графіті, від муралізму, від публічного арта. И заключается в том, чтобы донести людям, обществу, зрителю какую-то информацию или какую-то мысль. Стріт-арт можна сприймати як особливе спілкування художника з містянами. Задача митця – задати вектор, тему чи поставити запитання, а відповідь – це реакція глядачів. Они видят, они понимают, они комментируют, выкладывают в разные паблики, под низом, там, под постом очень много комментариев, они как бы ведут уже со мной диалог. Не напрямую, но уже через социальные сети, когда к ним попадает эта картинка. Возможно, в этом мое призвание какое-то, потому что я все-таки художник, творческая личность, и мне важно знать, о чем думает человек в той среде, где я живу. Але на заваді художньому діалогу часто стають комунальні служби чи поліція, адже фактично розмальовування стін – адміністративне правопорушення. З точки зору правил благоустройства, таких градостроїльних речей, не можна ніяк розкрашувати здання, крім того, як його задумав архітектор. Тобто, якщо він задумав здання з акуратною кирпичною стіною, то на ній нічого не повинно з'явитися. Якщо на ній щось з'являється, то власті повинні приймати міри, шукати винних, відстраняти це все. Так придумав архітектор, от так повинен виглядати міст. Я за те, щоб зберегти архітектурний фасад, але якщо він вже спорчений, если он на нем, не знаю, несколько месяцев висит реклама наркошопа, и почему я не могу выразить там свои мысли. В основном половина моих работ по городу, которые я делаю, я вижу какой-то клевый фасад, вижу, что на нем реклама наркотиков, и просто сверху этой рекламы делаю свой стрит-арт. То есть я уже делаю какое-то вложение. Однак є й успішні історії. Наприклад, всесвітньо відомий британський художник Бенксі на початку шляху теж переховувався від поліції. Проте гостро соціальні та політичні сюжети його малюнків відгукуються у суспільстві. Багато з робіт Бенксі занесли до реєстру об'єктів, що охороняються. Тут в залежності від того, що там зображено. Якщо там зображена реклама, або навіть скрита реклама, то яка в ній цінність для міста? А мені це мінімальне. Такі речі не повинні з'являтися, такі речі треба закрашувати. З однієї сторони, це може привлекательно бути там, в соціальній темі, або це привлекательно для туристів. Тобто ніхто ніколи не закрасить Бенксі, тому що на нього ходять смотреть, іменно приїжджають в Лондон для того, щоб смотреть на його картини на вулицях, які в принципі незаконні. Тобто це такий нюанс, власне, повинні смотреть, наскільки для у нас це буде цінно. Однак правила є правила. Малювати в заборонених місцях не можна, наголошує головний художник Дніпра Сергій Білий. Якщо хтось щось нарисує на стіні, ми будемо ловити і заставляти убирати, штрафувати і уничтожати. Ви повинні, як художники, до цього бути готові. Надія Басіч, Оля Василець, Тарас Іванов та Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.